Пропоную варіант гри із камінчиками. І так, роздруковується ось така картинка. В мене вона ламінована, щоб її можна було використовувати багато разів. Береться будь-яка іграшка. Ну, У мене перше, хто попався, це ось такий динозаврик. Ставимо його сюди. Динозаврик хоче пити. Давай побудуємо йому доріжку. Давай. Так, і починаємо викладати. Можна викладати тільки червоними. Можна викладати тільки білими. А, перший варіант, коли ми не зберігаємо варіанти кольорів. Другий варіант, коли ми все ж таки зберігаємо ритм. Червоний білий, червоний білий. І так далі добудовуємо до кінця. Також можна чередувати ручкою, да? наприклад, червоний правою ручкою, білий лівою ручкою. І коли вся доріжка викладена, динозаврик по неї піде, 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 піде. І ось озера. Зі смачною чистою водою радіє динозаврик, що може втомити свою жагу.